Знайте, який головний ворог для вашого волосся – забруднення. Волосся, як і наше тіло, потребує зміцнення. Тому Marifresh Cosmetics розробив спеціальну формулу шампуню та бальзаму з повністю натуральними компонентами, аби захистити ваше волосся, зробити його сильним та блискучим. Мікропротеїн Nutrilan Keratin відновлює структуру волосся зсередини, зменшує окислювальні дії навколишнього середовища, а екстракт ромбутану надає енергію волосяним фолікулам, зволожує і оздоровлює шкіру голови, відновлюючи силу волосся. Твоя сила в красивому волоссі.